Вітаю, програма «Клавіші» чи «Бай.Інфо», її ведуча Мар'яна Войтович. І сьогодні ми для вас приготували дещо цікаве разом із Золотаренком Моделс. Маленькі модельки, але дуже талановиті, готують для вас новий календар. А ми маємо можливість разом із вами підглянути, як відбуваються зйомки до календаря. Привіт усім! Сьогодні ми маємо фотосесію до календаря 2021. Це буде календар топ-моделей Золотаренко. І ми приїхали в дуже круту студію, NL Studio, це одна з нових. Ми завжди любимо обирати нові локації для наших діток. Сьогодні в нас також є багато діток, які вперше в нас на фотосесії. Відповідно, ще цікавіше, тому що будемо бачити, який класний результат вийде. Розкажи, як загалом відбувається підготовка до фотосесії? Як це все загалом відбувається, послідовність дій? Ну, життя моделі насправді дуже цікаве. Тобто спершу дітки приїжджають в брендовий магазин, там ми підбираємо образ. Потім зачіски, макіяж, сьогодні ми це робимо тут в студії, і потім зйомка. З нами працює дуже класний фотограф Оленка Тулай, яка має підхід до кожної дитини і знає, як підібрати образ, як зробити кадр так, щоб було все вдало. Ну і діти, відповідно, вони вчаться для того, є фотопозування в школі моделей. Відповідно, там вони якраз відпрацьовують всі пози модельні, які потім використовуються на фотосесії. Чи багато поціновувачів є діток, які полюбляють фотографуватись, полюбляють цю всю атмосферу фотосесій, макіяжів? Так, їх достатньо, але хотілося б, звичайно, щоб до нас приходило все більше і більше дітей, тому що модельна школа – це всебічний розвиток дитини. А фотосесія – це таке класне дозвілля, в процесі якого дитина може набути навіть впевненості в собі. Вона може розслабитися, показати себе і, відповідно, мати ще класні кадри для інтернету, для своїх соцмереж, зараз для дітей важливо. Ну і крім того, коли ви гортаєте календар, де є ваша дитина, напевно, в місяці, це, я думаю, дуже приємно всім. Юль, ти багато організовуєш фотосесій, ти багато фотографуєш дітей, і це все такі атмосфери. Чи ти сама приймаєш участь у тих фотосесіях і рахуєш себе за модель? Я себе не рахую за модель, але приймаю участь в таких фотосесіях, дуже їх люблю. Особливо люблю фотографуватися з Оленкою, тому що вона дуже креативна, і, відповідно, щоразу вона мені придумує там класні образи і, ну, скажімо так, що я завжди задоволена тою зйомкою. Тому що, коли, наприклад, я фотографую там діток, так, коли я організовую фотосесію, то, звичайно, нелегко ще самі паралельно фотографуватися, тому що є це певний процес, який весь на мені, і, звичайно, я втомлена. Але, попри те, десь один-два кадри я завжди маю з фотосесії для своїх соцмереж, і це дуже приємно, звичайно, що можна не збиратися окремо на зйомку. Діаночка, розкажи нам, що тут відбувається, що ти тут робиш? Я вже була тут, знімалася, бо я була на обложці журналу «Золотаренко». А зараз я приїхала, щоб знятися на календар «Золотаренко». Так. Що тобі саме більше тут подобається, найбільше? Зачіска, фотосесія, що? Макіяж. Я пішла фоткатись на зйомку календар. Клас! А як саме загалом відбувається зйомка, фотосесія, розкажеш? Класно. Класно? А що ви тут робите? Фоткаємось. А чи тобі подобається фотопозування? Так. А ти навчаєшся в Золотаренко Моделс? Так. Розкажи, як ти готувалась до фотосесії? Що з тобою робили? Мені робили макіяж і робили зачіску. Thank you.
нас тут фотографують, роблять прически, макіяж. Ти фотопозуєш, а чи ти ходила по подіумі як модель? Так, вже два рази. І що тобі найбільше подобається? Мені подобається там, де ми виходили колись, що там була дуже довга сцена і там було дуже багато людей, там було прикольно виходити. А з вами був ЧБ-інфо, клавіші та її ведуча Мар'яна Войтович. До наступних зустрічей! А, підписуйся на наш канал, став лайки!